Кадіївка, Ірміно, а тепер і Алчевськ. У глибокому тилу окупантів на Луганщині лунають ось такі хлопки, як вони їх називають. Неспокійно на Донеччині, Харцизька, Мросіївка, Торез. Там склади з російськими боєкомплектами, які накопичувалися протягом 8 років, тепер хлопають, а потім годинами палають і детонують. Через такі хлопки військові злочинці з Росії змінили тактику ведення бою. Тепер вони пересуваються маленькими колонами по 5-6 бойових машин. Саме таку міні-колону російських точок У помітили місцеві поблизу міста Лутугине. Тим часом артилеристи Королівської бригади гідно зустріли ще одну колону російських окупантів. Півтора десятка танків та БМП українська артилерія зупинила та знищила. У Сєвєродонецьку та Лисичанську окупаційні війська традиційно взялися за мародерство. З чужих квартир виносять усе, що можуть підняти. А вже після загарбників мародерять місцеві – волоцюги та любителі «руского міра». У Сєвєродонецьку окупанти призначили гауляйтера. Колишній мер Брянки та член партії регіонів зрадив Україну ще у 2014-му. Утім, відновлювати комунальну сферу у містах окупанти та їхні прибічники навіть не беруться. Міста Луганщини чекає гуманітарна катастрофа. Інфекції можуть почати вбивати людей, бо тіла загиблих досі лежать на вулицях міст. Орки сподіваються на підтримку населення, заохочуючи протермінованими продуктами. Пропозиції роботи використовують як можливість зібрати тих, хто може стати гарматним м'ясом на полі бою. Міста і селища розграбовані, життя їх покидає. Люди шукають можливості повернутися на підконтрольні території. Евакуації з окупованої Луганщини немає. При цьому з Сєвєродонецька та Лисичанська не змогли чи не захотіли виїхати мінімум 20 тисяч людей. Частину з них російські війська депортують до окупованої Кадіївки. Чоловікам радять іти на війну за Путіна. Окупанти розміщують оголошення про роботу на комунальних підприємствах, а замість заробітної плати видають повістки. За рахунок жителів Сєвєродонецька та Лисичанська ворог намагається подолати спротив українських бійців, щоб завершити виконання хоча б якогось завдання. Воювати окупанти на рівних умовах не в змозі, п'ятикратну перевагу використати теж. Коли вона десятикратна і дозволено старати з лиця землі великі міста, щось виходить. Це було ціле знання. На цих кадрах наслідки атаки рашистів на житловий будинок у місті Часів-Яр на Донеччині. Нога ударів була, так? Да? Ой, синок, три. Перший очумів, другий, а третій он. Ну як, он на першому етажі удар який був, он, бачиш, тут двері. Три. Да, три удари. Тут три, да, сюди? Дивися, жінчину ото половину з першого етажа, оце що таке представиш, якою силою. Ну, там. Люди пропали. У Часовому Ярі досі триває ліквідація наслідків потрапляння російських ракет «Ураган» та «Іскандер» у житловій п'ятиповерхівці. Відомо про 15 загиблих та 6 постраждалих, але під завалами досі перебувають люди. Хтось із-під руїн подає ознаки життя. Рятівники намагаються діставати людей з-під завалів. Вони ще спілкуються, там декотрі. Ну, може почути голоса, орієнтовно на місці знаходиться ще під завалами десь близько 30 осіб. Рятувальна операція триває. У будинку повністю знищено 2 під'їзди. Від російської ракети вони склалися зверху донизу разом із людьми. Під завалами найімовірніше перебуває і 9-річна дитина. Рятувальники ДСНС розібрали близько 99 тонн зруйнованих елементів будинку. Рятувальна операція триває. Росія продовжує свою звичну тактику – терор проти цивільних. Лінія фронту на Донеччині залишається незмінною, тому росіяни скаженіють, атакуючи цілі житлові квартали. Місто Дружківка, обстріл російських окупаційних військ в районі житлового масиву, у центрі міста. Тут також є жертви і поранені. Чому?
Бахмутський, Слов'янський, Курахівські напрямки зараз найгарячіші на сході країни. Росіяни намагаються встановити контроль над цими територіями. Контроль над трасою Е-40, що з'єднує Донецьк і Харків, ймовірно, стане важливою метою російських військ для просування в Донецькій області. Російська артилерія продовжує завдавати ударів по району Слов'янська на Донбасі з Ізюму на півночі і району Лисичанська на сході. Що жорстокішими стають атаки ворога, то більшим стає потік бажаючих виїхати. З Донеччини досі не пізно евакуюватися на мирні території. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.